Вітаю вас. Мене звати Власта Лазур, і це діалоги з портниковим. Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день. Вітаю! Ми сьогодні будемо говорити про кадрові зміни в російському уряді. Я впевнена, що зараз більша частина або велика частина нашої аудиторії скаже, та навіщо мені обговорювати і знати, що там відбувається в російському уряді. Але вперше за 12 років Путін змінив. Міністра оборони Сергія Шойгу. Я думаю, що зміна міністра оборони Росії це напряму буде мати якийсь вплив чи наслідок для війни в Україні. І на місце Шойгу призначили колишнього першого віце-прем'єра Андрія Білоусова. Віталій, давайте почнемо з того, хто такий Андрій Білоусов. Я вам чесно скажу, вперше взагалі почула про це прізвище. Андрій Білоусов – це одна з найбільш впливових постатей у російській політиці з точки зору саме експертного блоку. Це колишній радник Путіна по економіці, людина, яка під час свого перебування в адміністрації президента Росії по суті замкнула на собі всі процеси ухвалення рішень. По економічних питаннях, і потім він став першим віцепрем'єром в російському уряді. Це теж дуже серйозна посада, тому що це дублер прем'єр-міністр. Коли зараз формувався уряд після перемоги так званої Путіна на виборах, і він залишив прем'єру Михайла Мішустіна, а Білоусова в цьому уряді не було. Тобто Мішустін його не пропонував, всі вже почали говорити, що це закінчення політичної кар'єри, не дочекавшись. Тих призначень, які робить сам Путін, тому що частину призначень робить прем'єр-міністр, uh -huh. а частину цих стратегічних силових міністрів це пророгативи президента. Так виглядає Російська конституція, і от Білоуса виявився міністром оборони. І тут важлива не відставка, що насправді а тут важливо саме те, хто став міністром оборони Російської Федерації, тобто історія тут про Білоусова, а не про. Що ми зараз про Шойгу ще поговоримо? Бо він же ж не втратив свій вплив. Він був він він буде тепер секретарем ради безпеки. А зараз про це окремо поговоримо, але виглядає так, що провідного там чи сильного економіста так призначили очільником міністерства оборони, це про що? Про що свідчить це рішення? Про те, що зараз головна ставка Володимира Путіна це на продовження війни. Йому потрібний сильний військово-промисловий комплекс. йому потрібне обмеження корупції в міністерстві оборони. Що таке міністерство оборони Росії? Це менеджер. Російської армії армію керує начальник генерального штабу Валерій Герасимов. і ну, його як, не поміняли да, до речі. як у нас, армію керує головнокомандуючий Збройних сил України, генерал Сирський. а Перед цим генерал Залужний у нас просто це відбувається в тандемі, головнокомандуючого начальника генерального штабу. Там е, е, головнокомандуючого немає армію за великим рахунком, якщо чесно сказати, Керує сам Путін, але всі оперативні дії. Вони відбуваються у Генеральному штабі. Міністерство оборони це міністерство менеджменту. Так от проблема в тому, що Шойгу був завжди дуже поганий менеджер. Він прийшов до міністерства, яке перед ним очолював Анатолій Сердюков, якому потрібно було провести реальні реформи в Міністерстві оборони, його дерадінізацію. І це був перший цивільний міністр е е оборони. Е Росія це була теж кланова історія. Він був взяттям найближчого путінського соратника Віктора Зубкова, колишнього міністра Росії, і втратив посаду, коли розлучився з його донькою. Але це все мат... матримоніальні, матримоніальні це просто. Речі. Але як менеджер Садюков ага. дійсно був людиною, яка підходила до міністерства оборони як до звичайного міністерства, розумієте, а не як до якоїсь воєнної організації. Шойгу. Очевидно, теж підходив до Міністерства оборони як до звичайного міністерства, але він людина, яка вміє швидше красти з бюджету, ніж його наповнювати. І це було відомо навіть тоді, коли його був міністром з питань надзвичайних ситуацій Росії. Тобто російські менеджери діляться на, на дві категорії: ті, хто наповнюють і крадуть, і ті, хто крадуть і не наповнюють. От Білоусов з. Категорії людей, які крадуть і наповнюються Шойгу з категорії людей, які не наповнюються, крадуть, от і вся між ними істотна різниця. Але дивіться, це тоді, от це тоді тривожний момент для України, якщо Путін усвідомив, що його воєнна машина працює не до кінця ефективно, очевидно. Інакше що... б не заарештували цього цімура Іванова. Де, перед себе. Першого заступника, заступника Шойгу, Шойгу. Так. так Путін усвідомив, що його воєнна машина працює неефективно, ефективно, що вона може працювати краще швидше. Ефективніше, і а це вже, це вже поганий, поганий сигнал для України. А чому ми маємо думати, що Путін чогось не може усвідомити? Путін керує державою 24 роки. Звичайно, він здатний усвідомити, що щось працює ефективно, щось працює неефективно. Він дивиться ці два з половиною роки, що відбувається з міністерством оборони. І Він прекрасно, я думаю, робить висновки: те, що відбулося з Тимуром Івановим, це був дзвінок, такий сигнал серйозний. Тому що ми ж прекрасно розуміємо про корумпованість цього колишнього заступника Шигу, Ну, було відомо всім Легенди і завжди. ходили. Так. Це ж, знаєте, Якщо щось може зняти фонд боротьби з корупцією розслідування, то це означає, що вся документація про це давно вже на столі у Путіна в 10 томах угу. і в сотнях примірників у кожного з його найближчих соратників по ФСБ. Але ж вони його не чіпали чому? Тому що Тимур Іванович, очевидно, ділився доходами з усією цією вертикальної. А приходить момент, коли потрібно не ділитися доходами. А забезпечити результат. Де результат? І ось це питання, яке Путін міг задавати, і, і задавати не Іванову. Тому що це на рівень. А що його? І коли Шойгу йому не міг реально відповісти, що йому Володимир Володимирович, але ж там, але ж палац в Галинджику, ну вибач, палац це дуже добре, але зараз нам потрібно виграти війну, Сергію. І ось це і є відповідь на питання. Чому Білоусов? В Білоусов буде задача, скажімо так. Перевести російську економіку на рейки багаторічного тривалого конфлікту це не обов'язково російсько-українська війна, тому що треба розуміти, що для Путіна Україна це тільки один Кон з етапів. Конфронтація з НАТО це, це конфронтація з заходом, це завоювання інших колишніх радянських республік. З точки зору Путіна доля України вже вирішена. Її скоро не буде. Тому Україна його як така не сильно хвилює. Він просто вже знає, що його війська, цю, цей опір цієї бунтівної провінції обов'язково мають зломити. І про Україну як про предмет. Він не думає сьогодні. Він думає про завтрашній день, про те, що доведеться можливо мати конфронтацію з Заходом, можливо, звойовувати ще якісь території. Йому потрібна сильна армія Радянського Союзу. І, звичайно, Білоусов буде міністром оборони, який зможе створити непогані умови і для українців буде частиною цієї армії. Ми ж розуміємо, що це і так виглядає. В його голові. Наша задача просто, щоб ці плани ніколи не здійснилися. Але просто якщо говорити про програму Путіна, то вона така. Ще в Кремлі акцентували увагу на тому, що мовляв, вони вирішили, щоб військо точніше Міноборони очолила цивільна людина. Це щось таке по, по принципу НАТО. Але але Шойгу теж був цивільною людиною. Шойгу був цивільною людиною. Він був дуже умовний генерал. Він жодного дня в армії не служив. Очолював це міністерство надзвичайних ситуацій. Вигадав, що там є армія. Але принаймні він ходив в погонах. Він себе ну, мав можливість демонстрував як військова людина. Хоча ну, такою такою не був а, Анатолій Сердюков був цивільною людиною. Uh -huh. А в Росії це така ніколи не служив в армії. Я вам більше скажу: Брєжнівський міністр оборони, маршал Радянського Союзу Дмитро Устінов був абсолютно цивільною людиною, але запам'ятався всім як військовий. Але ніколи, взагалі, військовим не був. Був секретарем ЦК КПРС, міністром з Сталінським з питань озброєнь. Ну він дійсно як і що його міг, міг одягти на себе військову форму і погони, тому що він там був. Коли його призначали, генерал-полковником здається, ну це ж не означає, що людина не цивільна, правда? Ми ж сприймаємо як військового людину, яка служить, а не ту, яка може форму одягти. Але дивіться, яка історія. Ми і так часто констатуємо, що Росія перевела, перевела свою економіку на військові рейки. Що там заводи працюють, чи то в три, чи то в чотири зміни, що там налагоджена система, там виплат доплат цим військовослужбовцям і найманцям. А що, що там, в принципі, все і. Так налаштовано, але цього недостатньо, і Путін хоче, щоб це працювало ще краще. Він хоче ефективності, він хоче швидкого закінчення війни з Україною, щоб Росія могла перейти до виконання нових безпекових задач. Це не тільки, не тільки для нас поганий сигнал, це для інших поганий сигнал. Це говорить про те, що Путін бажає перебудувати свою державу в радянський союз умовний з точки зору військово-промислового комплексу. В mm -hmm. чому був сенс радянського союзу? І те, до речі, це те, чого не можуть зрозуміти ці наші співвітчизники, які ностальгують за радянським союзом, в тому, що левова доля радянської економіки це був військово-промисловий комплекс. Більшість людей в великих містах України працювали або на військових підприємствах, або на підприємствах, які виробляли продукцію подвійного призначення. І коли 1991 року радянський союз розпався, виникла проблема перед усіма: перед Росією, перед Україною, перед Білорусією. Що робити з цими підприємствами? Навіщо стільки танків, навіщо стільки ракет? Що нам робити з Південьмашем? От він виробляв ракети для радянської армії, а нам навіщо стільки ракет потрібно? І це були, звичайно, це призвело до різкого обвалу всієї економіки, тому що економіки й не було. Ота реальна економіка легка промисловість, харчова промисловість. Те, що для людей вона складала мінімум, а максимум була армія. І величезна кількість людей виживала саме тому, що була задіяна у тому, що вона виробляла продукцію спрямовану на вбивство інших людей. Але цих людей це влаштовувало, тому що воно давало їм можливість годувати сім'ї. Вони не думали, що вони в принципі виключно займаються виробництвом зброї Всі, всім народом. І Путін зараз хоче, щоб Росія перетворилася саме на таку державу, Ба більше я вам скажу. Україні доведеться в такій ситуації перетворитися саме на таку державу, на державу, де харчова промисловість, ще легка, промисловище, високі технології, не військові, будуть відігравати досить несерйозну роль. А все, чим будуть займатися українці у продаж наступних десятирічних, це буде озброєння і служба в армії. Це країна, фортеця. Ми ж про це говоримо. Ті, хто буде намагатися розвиватися інакше, будуть залишати цю країну. Це абсолютно теж нормальна ситуація. І до речі, ви ж вже Бачите, за прикладом інших країн. от В Ізраїлі багато років казали: слухайте, ми керуємо конфліктом, а в цей час будемо розвивати високі технології: технопарки, подивіться, які у нас інвестиції. Так. І... Ну, це виявилося все абсолютно маячне. Якщо ти хочеш вижити, ти маєш працювати на війну. І для України це... Україну теж чекає цей сценарій, ну, Інакш... він... інакшого не... не дано. Ну, або ми, або ми станемо членами НАТО. Або ми опинимося під ядерною парасолькою, або всю цю військову економіку у нас замінять кілька американських військових баз бажано з ядерним озброєнням. Але це такі альтернативи. Слухайте, але хто хто б що не говорив про те, що варто поставити українську економіку на військові рейки? Я не знаю, може це таке суб'єктивне спостереження, але ж цього не відбувається. Ну, це не так просто запустити відразу, що й під обстрілами, але ж знову таки можуть бути різні військові рейки. Можна виробляти продукцію, яка допоможе у створенні фортифікації. Можна виробляти продукцію, яка дозволить Україні мати власні ракети, а не запитувати кожного разу союзників, куди можна стріляти, куди не можна стріляти. Ну, поки що саме, саме так і відбувається. Поки, ну, що? І поки так буде відбуватися, війна буде продовжуватися, тому що у Росії тоді є прекрасні можливості експериментувати на українській території стільки, скільки це буде потрібно Путіну і тепер Білоусову. До речі, у Білорусова абсолютно такі політичні погляди. Як Путіна це буде відома з його так? він не просто путініст. Він людина, яка щиро впевнена, що Росія знаходиться у оточенні ворогів, що це фортеця, що економіка має працювати на е, е, виживанні цієї фортеці. В нього абсолютно така, я б сказав, пострадянська психологія. Е, як вони це називають? Жорсткого державника угу. держава понад усе. Держава має оборонятися. Населення для держави? Ось це Білоусов. А так. А оцей Андрій Білоусов новоспечений міністр оборони. Він він входить до якогось найближчого оточення друзів Путіна? Чи це така зовсім інша людина? Я не знаю, там. Умовний путінський ліберал, якого просто цінують за за ефективність, він а не, не за дружбу. він не ліберал. Я ж сказала путінський путінський. Ні, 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 ні? ні там є ліберали. Є умовні путінські ліберали на Біуліна, ага. Кудрін, Грев, Білоусов не не відноситься. Ні, він ні? відноситься, наскільки пам'ятаю, до якщо я не помиляюся, він відноситься до клану Чемізова, який до речі, досить серйозно посилився в останній час. Це можна побачити по тому, що Путін взагалі робив в перші дні свого перебування у владі після інавгурації. Uh -huh. Це теж абсолютна річ. Це, за великим рахунком, історія пов'язана із тим, що клани Чемізова і Чеммізов uh нагадайте -huh. Патрошева це керівник Ростєха. Uh -huh. Теж були близькі. Співробітник Путіна. За великим рахунком. Тобто, Білосов – це не ділять, оточення друзів Путіна. Ділять, ділять цю владу. Ні, це не оточення друзів Путіна це абсолютно очевидна річ. Тому що я не знаю наскільки, в принципі, можна говорити про цих так званих друзів Путіна. Ну. Можна, в принципі, казати, ось за аналогією за останнього з'їзду Комуністичної партії Китаю, коли закінчився останній з'їзд Комуністичної партії Китаю і була сформована нова військова рада КПК, західні аналітики говорили, що якщо подивитися на склад цієї ради, всі ці генерали, їхній бекграунд, до чого вони готувалися, що вони вміють взагалі? То це такий кабінет та війни з Тайваном. Тому угу. що всі ці генерали завжди займалися саме цими проблемами. І це відрізняє військову раду, обрану на останньому з'їзді від військової ради, обрану на передостанньому з'їзді. Тобто, це, ця військова рада, якщо буде конфлікт з Тайванем, вони знають, що робити. що робити. За великим рахунком, ми зараз можемо говорити про створення такої ставки, військового кабінету. Путін керує війною, Герасимов армію, Білоусов рахує гроші. гроші. Шойгу був абсолютно тут зайвий. і зайвий. Ну, його фактично відправили. Але дивіться, куди його відправили? Його відправили на посаду секретаря Ради безпеки, і цю раду останні 16 років оточував Микола Патрушев, один з найбільш близьких. І рідних до Путіна силовиків. Я не дуже зрозуміла, чому Шойгу відправили саме туди. Це вважати як на пенсію, на пониження чи на підвищення, і куди відправляють Путіного Пу... Ні, Яструба Путіна. Та можна сказати, ну, давайте дочекаємося долі Патрушева. А яка там може бути доля? Які варіанти може бути все, що завгодно. Путін дуже часто для близьких соратників вигадує навіть посади. От, скажімо, Сергій Іванов. Він теж до речі був секретарем. Ради Безпеки, він зараз представник Путіна з природоохоронних якихось там питань, щось таке. Але він постійний член Ради безпеки Російської mm -hmm. Федерації. Це для, для цієї системи є більш важливим. Тепер, так що поки ми не зрозуміємо, ким буде Патруша, чи може він ніким не буде, а його е, син Дмитро став віце-прем'єром і буде представляти інтереси клану. Розумієте, це важливе теж призначення. Так що Патрушева на пенсію? Ну, на умовну пенсію. Ну, які посади займають брати Ковальчуки, які є найближчими людьми до Путіна. Ну, ніяких особливих посад не займаються, але є син одного з них, Борис, став головою Рахункової палати. Mm -hmm. От син Патрушева віце-прем'єр, а син одного з Ковальчуків Борис, голова Рахункової палати. Самі Ковальчуки не займають посад в державі. Добре. Вони просто близькі друзі Путіна. А тепер щодо Ради безпеки, це я думаю українським якраз глядачам буде зрозуміло, тому що ця ситуація з Радою безпеки нагадує українську як РНБО. Так. Правильно, це аналог української якщо, РНБО. Якщо є сильний керівник РНБО? То РНБО має значення от РНБО часів Володимира Горбуліна. Володимир Горбулін в деякі моменти свого перебування на цій посаді наближався до посади віце-президента України. Він був більш авторитетний ніж керівники адміністрації. Ну, але в нього Горбулін було... при кучмі, так? Так, Бу... але в нього було стратегічне мислення, він мав довіру президента. Він був одним з тих людей, які міг сказати президенту ні, треба робити інакше. І коли був слабкий голова адміністрації президента, то звичайно вага керівника РНБО вона серйозно підвищувалась. Коли керівником РНБО була якась людина, яка не могла бути близькою людиною до президента, вага РНБО. Зменшувалися. Ну, я до... я пам'ятаю, що в якийсь момент до посади секретаря РНБО ставилися як до такої, знаєте, політичної пенсії. Хто не потрібен в найближчому оточенні президента в уряді там чи в офісі відправляли в РНБО? Ну так було і в Росії за часи з Радою безпеки, за часів, скажімо, там і Бориса Єльцина, і Володимира Путіна. За весь цей час було тільки два сильних керівника РНБО: це Сергій Іванов, угу. але потім призначили міністром оборони, і е, Микола Патрушев. Який став цим секретарем після того, як очолював ФСБ, але сила Миколи Патрошова була не в тому, що він був секретарем Ради безпеки, а в тому, що він був фактично куратором силовиків. Всіх, силовиків, всіх силовиків, що, скажімо, там доповіді, як відбувалися? Скажімо, Міністерство оборони слало доповідь в ФСБ, одна від зараз, коли була війна, а ФСБ направляла до апарату Ради безпеки, і Патрушов вже доповідав Путіну. Okay. Я не впевнений, що Шойгу так буде. Якщо буде, то це він посилиться. Але якщо хотіли його посилити, то його б не прибирали з посади міністра оборони. Так що, швидше за все, для Шойгу це буде просто красива посада. Сам, сама Рада безпеки залишиться як політбюро умовне. Але секретар вже не буде мати цієї ролі, тим більше ми маємо пам'ятати, що в Раді Безпеки Російської Федерації є ще одна людина, заступник голови Ради безпеки. Дмитро Медведєв. Дмитро Медведєв. І, не... І якщо за часів Патроша він його позиції могли бути більш обмеженими, так. то ще в Шойгу ми можемо побачити його на перших ролях в цій історії, тим більше що Шойгу тепер став його там заступником ще в якійсь там комісії по військовом. Е... Технічному співробітництві десь вони теж там зустрічаються ще в якісь там бюрократичні структури. Я бачила такий жарт, що мовляв в результаті кадрових перестановок за Дмитром Медведєвим залишили позицію адміністратора його телеграм-каналу. Ну він заступник голови Ради безпеки, як би там не так, було так, і знову таки, теж те, що в Раді Безпеки не буде Патрошова, це автоматично впливає на посилення можливості Медведєва. Якщо він взагалі. Розглядається для себе як, як якийсь там новий шанс. Ми ж не знаємо, як там взагалі між ними все складається. Так що, все це намагання принизити впливи і можливості Медведєва теж свідчить просто про нерозуміння механізмів російської, російської політики. Просто Медведєв також не силовик. Розумієте? Він не силовик, але він людина, яка давно є частиною близь, бли, близького кола. Вона пов'язана з усіма цими кланами. Ось ми говорили вже про цього Ковальчука молодшого. Так. Посада голови Рахункової палати це ще серйозна посада. Так от, в російській ієрархії. Так от, скажімо, там України боку... теж це так, з одного посада. боку, у Ковальчука є батько, який є другом Путіна. А з іншого боку, у нього є медведів, який був його викладачем, коли він вчився в Петербурзькому університеті. І це ось з різних боків. Тобто, розумієте, що ми про що говоримо? Ми про мафію, правда? Все це переплетені з десятиріччями зв'язки в одному місті. В Санкт Петербурзі вони ж всі ж, це ж теж треба розуміти, коли ми уважно дивимося на. Походження цих людей ну а ви знаєте, я вчора читала там, скажімо так, рефлексію української Фейсбук спільноти, коли стало відомо про призначення цього Андрія Білоусова, провідного економіста з оточення Путіна на посаду міністра оборони, і дехто там зазначав, що мовляв, в Україні варто робити з цього якісь висновки і припиняти оцю риторику про п'ять-шість менеджерів, а так само посилювати провідними сильними економістами. Ми в тому числі і там інституції, як то міністерство оборони, ну і інші. Ну а ви що думаєте, що коли я кажу про уряд національної єдності, то те, що для того, щоб комусь дошкулити чи когось там переконати в тому, що потрібно ділитися влад? ні, це мова про професіоналізм. Є абсолютно очевидні речі, які говорять про те, що одна людина, яка ухвалює всі рішення на вертикалі, вона може. Але ж Путіна немає уряду національної єдності в нього уряд єдності довкола нього самого, але це авторитарна країна. Це абсолютно інший тип керування. Ми ж говоримо про демократію. В демократії є готовність ділитися відповідальністю, а в Росії все одно буде відповідати за все Путіна, а не Білоуса. Вот в чому фокус, угу. і ми це теж маємо пам'ятати, якщо ми хочемо створити просто іншу Росію, ну тобто, іншу таку ж авторитарну, спрямовану на режими одноосібної влади. І так перемогти Росії, то ми маємо пам'ятати афоризм генерала Залужного, який говорив, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику, велику радянську, радянську армію. Маленький Радянський Союз програє великому радянському союзу. Навіть не треба дискусії з цього приводу. У авторитарної держави може виграти тільки держава, в якій населення має власну відповідальність за майбутнє. Власно, росіяни точно знають, що за них все вирішить Путін. І йдуть туди, куди він їм каже. До воєнкоматів, значить, до воєнкоматів просто там на них чекають гроші на військові заводи. І прекрасно тепер будемо зарплату отримувати. Від політичної ініціативи, як ви розумієте, російського суспільства просто парканом власної безвідповідальності відділене. Ви ж розумієте, що переважна більшість росіян просто не хоче знати нічого про війну в Україні. Їм це не цікаво, вони живуть своїм життям. Якщо ми хочемо побудувати таке суспільство. В нашій свідомості воно навряд чи і в російське вже існує. Я дуже добре пам'ятаю, що навіть мої колеги ліберальні з Росії в лютому березні 2022 року вразили мене, знаєте чим? Він. Що вони говорили про війну Путіна, про війну Росії проти України в одній простій категорії. Він напав на нього. Він на кого? На Зеленського. Путін, а, напав Путін напав на Зеленського. Путін напав на Зеленського. І потім починалися рефлексії. А чому він на нього напав? Він молодий, харизматичний, а цей старий, авторитарний, він користується підтримкою людей, а цей насправді фальсифікує підтримку. України в їхній голові навіть не було. Це була війна двох царів. І вони так сприймають реальність. Зеленський має перемогти Путіна, щоб Росія стала демократичною. Я питав навіщо вам демократична Росія, коли це воюють двоє якихось там, знаєте, давньоруських богатирів альоші Попович з Добрині Нікітичем, А ми в цей час кукурудзуємо. Але це російське сприйняття. Ми ж з вами розуміємо, що це Путін не на Зеленського напав. А якщо ми переформатуємо державу. В країну, в якій Путін напав на Зеленського чи не на Зеленського, а на кого завгодно. То виникає питання: точно ми виграємо таку війну, в якій так виглядає боротьба? Я не впевнений. Я думаю, що сила України в тому, що ми розуміємо, що це наша колективна майбутнє, що це наша спільна відповідальність, що це наша держава. А президент ну сьогодні, президент завтра буде звичайний громадянин, як і всі ми. Так було з п'ятью людьми перед ним, так буде і з ним. Так вже сталося, що сьогодні ми, ми обговорюємо таку доволі внутрішню російську повістку, як то кадрові зміни в уряді, і ці зміни точно будуть мати якийсь вплив на ситуацію на фронті. Я, якраз думаю, що не внутрішнє. Внутрішнє це була, якщо б змінили якогось таки, але зміняють міністра сільського господарства. Так, так. А зміна міністра оборони на менеджера, який має. Забезпечити ефективність військово-промислового комплексу, це не про це не російська, це українська історія. Це це правда. Я просто, знаєте, вже передбачаю частину наших коментарів під цим відео. Я дуже часто бачу, коли ми обговорюємо, ну там чи я в інших ефірах обговорюю якусь російську, здавалося, внутрішню повістку. Мені люди пишуть, та яка мені різниця, що там у російському уряді відбувається, а я це мене чую. ж це не стосується, я це чую але з мені здається, це що стосується років, звичайно. У нас якщо дозволити поділитися власним там професійним досвідом. Я дуже добре пам'ятаю, що коли я в 90-ті роки писав про російську політику, це були найпопулярніші тексти в українських медіа з тієї простої причини, що для багатьох наших співвітчизників столиця все ще була в Москві. Uh -huh. Після 2004 року, слава Богу, столиця перемістилася в Київ, і з цього часу я чую, а навіщо ви пишете про Росію? І я весь час пояснюю, що ви знаєте, тому що Росія це найбільша наша проблема. Найбільше наш проблем не в тому, як буде розвиватися українська економіка, хто буде українським президентом, хто українські міністри і як виглядає розклад сил в українському парламенті. Це дурня. Головна наша проблема, щоб Росія нас не знищила, тому що якщо Росія нас знищить, не буде парламенту, президенту, міністрів і вас. І тому, коли люди питають, навіщо ви цікавитеся російською політикою, ну, навіщо ви цікавитеся, умовно кажучи, хижаком. Який ходить поруч з вами, і ви навіть не відділені від нього парканом, е, парканом як, як в зоологічному саду. Він може в будь-який момент вас загризти. Ви принаймні маєте розуміти траєкторію його е, рухів, що він їсть. Може, вас угу. на обід. Е, я, чим його можна зупинити, а чим приспати? Хто може вам допомогти? У цьому полюванні, якщо ви не цікавитеся їжаком рано чи пізно, їжак приходить до вашого будинку, тому що його для вас немає, ви не дивитеся за паркан. Ну і з'їдає вас разом із вашою сім'єю. Ви, про... ви тоді просто десерт розумієте? Якщо ви не цікавитеся хижаком, то ви десерт, а не учасник полювання. А я думаю, що нам не потрібно виступати в ролі десерту. Навіть для Андрія Білоуса вибачаюся. так. Я лише хочу зазначити, що от, як пишуть низка західних медіа про призначення Андрія Білоусова. Ну вони процитували Бібісі, цитує Піскова. Пісков сказав, що е, міністра оборони змінюють, тому що міністерство має бути відкритим для інновацій та передових ідей, і це ще одна така теза, меседж, який насправді при його реалізації успішній реалізації е, може бути може стати проблемою для України, якщо російське міністерство. Оборони стане інноваційним і передовим. Я думаю, що Андрія Білоусова набагато більше можливостей mm -hmm. сприяти посиленню Російського Міністерства оборони як машини вбивства, ніж у Сергія Шойгу. Тому що він розумніший чи чому? М -м, він професійніший набагато, він розумніший. Сергій Шойгу це звичайний гопник 90-х років, людина, яка вигадала собі Міністерство з надзвичайних ситуацій. І на ньому просто, я вибачаюся, можна так сказати, тиріла гроші. 30 років поспіль, ну я маю спочатку в Міністерство звичайних ситуацій. Потім заїхала в Міністерство потім оборони. Потім заїхала в Міністерство оборони На машині. через адміністрацію Московської області, там був короткий період. Так. Білоусов це людина, яка там вона він вихований в сім'ї одного з найвідоміших радянських економістів Рима Білоуса, який був соратником Олексія Косигіна, тодішнього голови ради міністрів СРСР. То це таке радянське дворянство, я бачаюся, еліта. Uh -huh. Uh -huh. От, це людина, яка вважалася зіркою економічної. Школи російської ще в 90-ті роки він з тодішнім колишнім міністром закордонних справ Радянського Союзу безсмертних. Я дуже добре пам'ятаю цей період цих людей, які там розробляли реформування нової Росії. Він вважався одним з передових спеціалістів по цих змінах і весь час цим займався. Вважався одним з кращих в Росії спеціалістів по макроекономічному. Аналізу. І Це не людина, яка виникла поруч з Путіним. Це людина, яка виникала поруч з усіма російськими прем'єрами. Примаковим, Стіпашиним, Касьяновим, Фратковим. Потім з Грєфом працювали, що проговорити про ліберальну. І, звичайно, Путін, який завжди підтягує таких людей в економічний блок, тому що Путін як діє? В різних там міністерствах мають бути кланові інтереси, щоб був розпіл бабла, але економікою і фінансовою сферою мають займатися професіонали, не, але, які мають весь цей розпил, е... контролювати. контролювати. Абсолютно точно. Білоусов сильна постать. Не треба навіть сумніватися в цьому. Ну, як якийсь там е... Шахт чи Шпеєр були сильними людьми у кабінеті Гітлера. Ми не сумніваємося в їхній компетентності. Шпеєр, до речі, був міністром озброєнь. І коли він став міністром озброєн, то можна сказати, що армія Рейху отримала друге дихання це факт. І дякуючи тому, що там був шпієр, може, ми там не побачили наших якихось дідусів. Це ж реальність. Тому за цими всіми речами треба дивитися дуже і дуже уважно. І те, які сигнали Путін направляє з Заходу, це ж не просто призначений сигнал. Я не збираюся складати зброю. Я збираюся посилити керівництво Міністерства оборони. Дивіться. Так, і я так розумію, що висновки з цього має зробити не лише Київ, а й справді в інших теж європейських і західних столицях. Дякую дуже. У нас на цьому все. Свої запитання, репліки, побажання. Пишіть у чаті під цим відео. А діалоги з Портниковим повернуться наступного тижня. Дякую. Дякую.